Основною функцією енергоменеджера міської ради є визначення пріоритетних заходів та їх впровадження в життя. Відповідно, енергоменеджер міської ради повинен бути включений в процес впровадження енергоефективних заходів від періоду їх планування до періоду їх завершення та верифікації отриманих результатів. Це означає на практиці, що енергоменеджер має бути активно залучений до процесу розробки технічного завдання для потенційного підрядника. Він повинен приймати участь в оголошенні тендеру на закупівлю певної послуги. Він повинен приймати участь в засіданні тендерної комісії, в результаті якого відібраний переможець тендерних торгів. Енергоменеджер міської ради також повинен бути включений в групу осіб, які здійснюють технічний нагляд за дотриманням всіх необхідних норм та правил на об'єкті під час процесу термомодернізації. І енергоменеджер повинен бути також включений в групу, яка верифікує отримані результати. Про свій досвід енергоменеджера міста, який приймає участь у впровадженні заходів, розповість місто Чернівці. Приємним є те, що в рамках впровадження заходів ми рухаємося, використовуючи комплексний підхід. Тобто ми не пішли шляхом впровадження якихось індивідуальних заходів. Кожна будівля була індивідуально обстежена, був здійснений енергоаудит, визначений пакет технічних рішень, який має бути здійснений комплексно. Тобто, якщо це термомодернізація, то вона термомодернізація в повній мірі. Це не тільки заміна вікон, це не тільки заміна мереж, це повністю рекуперація, тобто вентиляція нова в будівлі, це утеплення горища, це утеплення цоколів, це повністю утеплення фасаду. Вибірково технічні рішення не приймалися, тому що тільки саме завдячуючи комплексному підходу до здійснення енергоефективних заходів будівлі можна досягнути максимального ефекту від цього. Відповідно до тих принципів, яких ми зараз формуємо тендерну документацію і готуємо проєктно-кошторисну документацію, ми користуємося принципами НЕФКО. І в даному випадку якість технічних рішень і виконання цих технічних рішень стоїть на першому місці. У нас відбувається повністю капітальний ремонт уже однієї школи, найбільшої, мабуть, у місті, і 3 дитячих садочків. От саме тут має застосовуватися той досвід, який був набутий в рамках навчання. І в даному випадку і енергоменеджер, і технічний нагляд, який безпосередньо здійснює нагляд за будівництвом, відстежує всі ті моменти, які не повинні зашкоджувати правильному виконанню встановлення вікон, встановлення дверей, виставленню відкосів, вентиляції, встановленню ІТП, відрегулювання роботи цих ІТП, відповідно, заміни мереж. По школі 22-й очікується майже 75% енергозбереження і зниження викидів СО2 порядка 67%. По садочку 52-му заощадження енергозбереження буде складати 58%, а зменшення викидів СО2 – 55%. Я би ще хотіла підкреслити роль саме впровадження системи енергоменеджменту і роль енергоменеджера і енергоменеджерів на місцях. Коли ми почали підготовку проєкту «Енергоефективність будівель бюджетної сфери», який включає в себе 33 заклади бюджетних будівель. І для того, щоб НЕФКО і фонд E5P прийняли рішення щодо можливості фінансування такого проєкту в місті Чернівцях, ми отримали підтримку від СІДи в напрямку розробки техніко-економічного обґрунтування в цих будівлях. І було працювати набагато легше, і донор міг прийняти набагато швидше ці рішення, зважаючи на те, що у нас на момент розробки ТЕО вже працювала така система. У нас була база даних щодо обліку енергоспоживання по бюджетних будівлях, які мали увійти в склад проєкту. І ми могли здійснити ранжування по цих будівлях і визначити ті будівлі, які якомога більш критичні, які потребують якомога більше впровадження енергоефективних заходів, саме завдячуючи тому, що у нас такий облік був. І відповідно донори також приймають рішення, зважаючи на те, що така система енергоменеджменту впроваджена, адже ми здійснюємо заходи за результатами енергоаудита, а ми потім маємо отримати економічний ефект, ті безпосередньо речі, які будуть нам покривати
проценти кредита, тіло кредита. Відповідно, без такої системи, без такого підходу, практично залучити інвестиції – це практично нереально. З одного боку, енергоменеджер міста є зайнятою особою, в якого є величезна кількість функцій та обов'язків. З іншого боку, участь у впровадженні заходів є вкрай необхідна для того, щоб забезпечити їхню максимальну якість. Без участі енергоменеджера закласти правильні параметри в відбір підрядника, подивитися, чи підрядник дотримується тих параметрів і перевірити в кінці отриманий результат місто не зможе. Саме тому енергоменеджер має бути активно залучений до цього процесу. Але ще раз нагадую, ми говоримо про високоефективну систему муніципального енергоменеджменту, яка має за своєю спиною вже не один рік роботи. Небагато українських міст мають настільки ефективну систему муніципального енергоменеджменту, яка дозволяє енергоменеджеру виконувати ці функції. Але все ж таки на них потрібно рівнятися, і до такого рівня потрібно прагнути будь-якому українському місту. Не менш важливим, чим впровадження, є наступний і уже останній рівень муніципального енергоменеджменту – це є участь енергоменеджера у закупівлях. Про це ми поговоримо в нашому наступному блоці.